Де брати гроші на відновлення постраждалих від війни регіонів? На що насамперед витрачати міжнародну допомогу? Як пришвидшити антикорупційну реформу? Відповіді на ці питання напередодні шукали у Києві на форумі «Сталимо перемогою від стійкості громадян до держави вдячності». Його учасники переконані, Україна здатна створити нове економічне диво. Що для цього потрібно, подивіться. Антикорупційна реформа, покращення якості освіти, створення сприятливих умов для повернення українців за кордон. Усе це серед основних задач, які стоять нині перед Україною, переконані учасники форуму «Сталимо перемогу», що пройшов у Києві. І починати реалізацію відповідних проєктів варто уже зараз. Наша команда, яка займається реалізацією проєктів, це близько 50 людей. За цей період ми вже реалізували понад 25 різносторонніх проєктів. І ключові пріоритети для нас – це євроінтеграція, євроатлантична інтеграція і підтримка розвитку територіальних громад, децентралізаційна реформа, адже це про демократію. За цей період ми вже теж досягаємо понад 3 мільйони охоплення по тих меседжах, які ми просуваємо. У Міністерстві соціальної політики пропонують почати з поліпшення роботи соціальних служб. Ми формуємо нові елементи стійкості, які дозволять нам вистояти. І тут я також великі надії покладаю на громаду. Бо я вірю в нашу децентралізацію. Я вірю, що підтримка людини має відбуватися там, де ця людина живе. І що може цю підтримку забезпечити цим людям? Послуга. Як змінити життя в регіонах, краще за інших знають представники громад, переконані у місії USAID. На ці потреби фінансові донори з-за океану вклали вже 15 мільйонів доларів. Це сприяло ухваленню державних рішень, які дають відповідь на найнагальніші потреби громадян. Україна досягла багато, але попереду ще багато роботи. Це є ключовим для того, щоб завоювати довіру громадян, інвесторів та міжнародних партнерів. Утілити якомога більше проєктів у життя допомагатимуть і європейські партнери. Німеччина пишається тим, що надає другу за об'ємом допомогу Україні. І ми справді хочемо надихнути інших, а особливо європейців, перейняти наш приклад і вийти за раніше окреслені рамки. Роботи набагато більше, і поки перемога ще не настала, важко переоцінити внесок України та українського суспільства в те, що ми звемо перемогою. На форумі говорили про міжнародну підтримку, гранти та кредити. Учасники заходу переконані, якщо Україна зможе впровадити всі заплановані реформи, то після перемоги цілком може створити власне економічне диво. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».